Сьогодні розкажемо про таке. 15 кримінальних проваджень обласні правоохоронці звітували про роботу під час президентських виборів. Волевиявлення, які здійснили наші громадяни, були захищені, гарантовані, хоча б це було і не так, то і просто. 56 випадків підпалу. Саме стільки разів лише за останній тиждень у Кривому Розі горів очерет. Буває все живе, що не встигло знайти порятунок під нищівного вогню. Фінішна пряма. Ремонт амбулаторії номер 5 біля 2-ї дитячої міськлікарні завершується. Около 30 тисяч дитячого населення. Вони будуть ходити в комфортні, красиві умови. Детальніше про ці та інші події – далі. Я вітаю усіх. Головні новини дня, що минає, у викладі журналістів першого міського. У студії працює Наталя Болдинська. 15 кримінальних проваджень. Саме стільки відкрито справ правоохоронцями у день виборів у Дніпропетровській області. Загалом по області 31 березня надійшло більше 300 скарг стосовно порушень виборчого законодавства. Про це заявив заступник начальника головного управління Національної поліції Дніпропетровської області. Найчастіше громадяни зверталися до правоохоронців стосовно прихованої агітації, відсутності своїх даних у списках виборців, фотографування бюлетенів. Були і спроби винести їх за межі дільниці. Правоохоронці зазначили, загалом з початку виборчої кампанії в області відкрито 29 кримінальних проваджень. Вибори пройшли демократично, і волевиявлення, які здійснили наші громадяни, були захищені, гарантовані. Хоча б це було і не так, то і просто. Оскільки дуже велику кількість забезпечувало охорону громадського і публічного порядку безпосередньо поліцейськими і іншими працівниками міністерства, в загальному було залучено в день виборів 11 483 працівники правоохоронних органів. Нові назві області бути. Конституційний суд визнав правомірним законопроект про перейменування Дніпропетровської області у Січеславську. Таке рішення прийняли 2 квітня під час розгляду законопроекту у Конституційному суді України. На засіданні суду більша частина його представників визнала, що документ відповідає нормам Конституції України. Відповідне рішення опублікували на офіційному сайті відомства 3 квітня. Тепер народні депутати можуть прийняти цей документ як закон. Але для цього знадобиться 2/3 голосів парламенту. Нагадаю, у січні 2018 року на ім'я президента України була зареєстрована петиція про перейменування Дніпропетровщини у Січеславську область. Проте тоді документ не набрав необхідної кількості підписів. Контролювати ціни на популярні ліки. Кабмін ухвалив програму держрегулювання вартості лікарських засобів, що входять до національного переліку. Ще більше 400 медпрепаратів. А от найпопулярнішими серед українців є близько 60 лікарських засобів. На них і буде розповсюджуватися державне регулювання цін. Відбуватиметься воно з 1 липня цього року. Контролюватимуть за моделлю референтного ціноутворення. Це коли вартість на ці ліки порівнюється із цінами у 5 сусідніх країнах, а саме у Польщі, Словаччині, Угорщині, Чехії та Латвії. З цими показниками держава й буде визначати вартість цих медпрепаратів в Україні. Референтна ціна буде встановлюватись як гранична лише для тих іменем та форм випуску, ціни на які в Україні, за даними Прозоро, є вищі за референтну. Там, де ціна не є вища, там буде ринковий механізм регуляції ціни, тобто референтна ціна поки що встановлюватись не буде. Нова покрівля, система опалення та оновлені кімнати. Ремонт амбулаторії номер 5 біля 2-ї дитячої міськлікарні вийшов на фінішну пряму. В оновленому медзакладі будуть обслуговувати до 50 тисяч мешканців Довинцівського та Металургійного районів. Будівлю збудували у 1983 році. З тих пір в ній жодного разу не проводили капітального ремонту. І тільки 2 роки тому розпочали масштабну реконструкцію. Окрім капітального оновлення фасаду та внутрішніх приміщень, додатково облаштували пандуси. Тепер тут створені всі умови для прийому пацієнтів-візочників.
В этом здании на двух этажах будет находиться амбулатория, а на третьем этаже будет находиться КДЦ детской больницы. То есть узкие специалисты тоже получают за городские деньги хороший ремонт, и детки будут, которые здесь обслуживаются, обслуживаются здесь все дети на территории, проживающие на территории 5-го центра, частично 4-го. То есть тут обслуживается около 30 тысяч детского населения. Они будут ходить в комфортные, красивые условия. В холі замість звичної реєстратури буде ресепшн. Крім того, ще встановлять мультимедійні дошки оголошень, кулери з питною водою, дитячі ігрові зони з відповідними меблями та мультфільмами на екранах. З міського бюджету на реконструкцію амбулаторії номер 5 виділили 14 мільйонів гривень. На закупівлю необхідного обладнання витратили до 3 мільйонів. Свою роботу амбулаторія розпочне наприкінці квітня. Я думаю, що к концу апреля мы откроем амбулаторию для посещения еще 10 тысяч жителей двух районов Долгинцевского и Металлургического. Люди получат еще доступ к семейным врачам более комфортно, более удобно, со всеми необходимыми услугами. И прием врача, и дневной стационар. 56 випадків підпалу. Саме стільки разів лише за останній тиждень у Кривому Розі горів очерет. І це лише кількість офіційних звернень до служби порятунку. Останній взагалі був біля заправки. І лише вчасне гасіння врятувало від катастрофи. Хто, чому та навіщо підпалює очерети, до яких жахливих наслідків це може призвести, розкаже Олена Трунова. Не ті, хто підпалює очерет, отруює всіх навколо та вбиває все живе, що не встигло знайти порятунок від нищівного вогню. Знайомтесь за Петром. Він щодня ходить до ріки, годує рибок. Але нещодавня пожежа, котра тут сталася, його вкрай налякала. Бо, як він стверджує, страждають від цього усі навколо. І то, що підпалюють камиші, всі страждають. І люди, і птиці, і риба, і... І трава, все страждає. Та це не єдиний випадок підпалу очерету. Лише за останній тиждень в місті зафіксовано 56 таких правопорушень. Люди припускають, що це можуть бути підлітки або ж безхатченки. Та це, мені кажуть, оті бомжі. Вони ж там біля річки постійно там в камішах сидять. І вже не раз. Уже і пожарну колись визивали. Там так горіло, що взагалі. Страшніше те, що наслідки підпалів негативно впливають на навколишнє середовище. Дим отруює повітря. Ним дихають люди, а від цього страждають їхні легені. А ще дим від вогнища в 300 разів шкідливіший, аніж сигарети. Во время спалювання листів в воздуху літає все те, що вона накопила за літо, за то время, поки вони були. А в нашем городе, там, где экологическая обстановка не совсем здоровая, это, конечно, очень опасно. А скільки живих організмів страждає? Це фото їжака, який постраждав від таких підпалів. Так, він вижив, але існування з такими травмами важко назвати життям. Во время этого пожара страдает большое количество живых организмов. Те, которые проживают в этой растении, те, которые начинают размножаться, прилетают птицы и начинают размножаться. Некоторые мышки заходят и начинают размножаться, а также змеи. Окрім того, такі підпали заради розваги можуть призвести до катастрофічних наслідків. Наприклад, це очерет горів прямісінько біля заправки. Якщо б вогонь дійшов би до неї, це могло б призвести до трагедії, як от, наприклад, днями на одній з заправок Кропивницького. Закликаємо мешканців міста бути обережними під час використання відкритого вогню, а також ні в якому разі не випалювати навмисно сухостій та не спалювати сміття як на власних приватних угіддях, так і на території організованих смітників. Тому перед тим, як кинути сірник в очерет, добре подумайте, якими наслідками це закінчиться. Олена Трунова, Роман Кравченко, Віктор Зубченко, Перший міський.
Замість котів – пацюки. Саме такі тварини бігають по подвір'ю будинку номер 50, що на проспекті Гагаріна. Люди скаржаться, що у їхньому дворі вже майже рік не прибирають сміття. Через бруд навіть завелися щури, які перебралися до самого будинку. Також через безлад на смітнику у дворі оселились безхатченки. Що кажуть у керуючій компанії та хто має облаштовувати майданчик для сміттєвих контейнерів, дізнавалась Галина Ганзенко. Люди сами их засыпают уже и стеклами, и разными отравами, но одну, получается, норку засыпаешь, они роют подземные ходы постоянно другие. У нас в подъезде крысы гуляют. Це мешканка одного з будинків по проспекту Гагаріна розповідає про щурів, які мешкають на смітнику. Місцеві запевняють, тут вони живуть замість котів. Кожного дня, коли люди викидають сміття, зустрічають пацюків в їх же норах. У нас рядышком находится детская площадка. Вот мы живем в 50-м доме, и дети у нас постоянно здесь гуляют. Мы этой дорогой ходим в школу, другой дороги у нас нет. Мы постоянно идем через мусорник. Перед нами бегут крысы. У меня дети спрашивают: «Мама, это что?» Я говорю: «Это крысы». То есть пока еще дети маленькие, они не понимают, насколько это все опасно. О том, что крысы – разносчики различных заболеваний, это знают все взрослые. Сміттєвий майданчик у дворі зовсім не облаштований. Паркан зруйнований, а контейнери стоять у багнюці. До того ж, у дворі викопані старі льохи. І безсовісні мешканці сміття скидають туди. Ще компанію місцевим складають безхатченки. Вони тут оселились, бо смітник розтягнутий майже на весь двір. Туди засипають дворники, стали засипати туди листву. От осінню беруть, там взагалі ями, повні листви, воно ж гніє. І не дай Бог, хто-нибудь туди попаде, провалиться. Вот. И бомжей у нас куча здесь. У нас очень здесь, вот видите, вот кусты, оно все зеленое, там ничего не видно. Там строятся специальные халабуды, матрасы, и они там вот несколько лет живут. Протягом року до яких тільки інстанцій не звертаються люди. Проте все марно. В керуючій компанії «Сіті-сервіс» кажуть, проблема зі смітником дійсно є. І все через безхатків. З мусорними контейнерами, площадками дійсно у нас біда. Ну, біда не в тому, що ми там не можемо прибрати, а в тому, що бомжі, і я на них ніякого не маю. Ну, а листя хоча прибрати, там листя ще минулорічні. І зброшу мою електронку вам. Ми прибираємо, не може бути. Нагадаю, проблеми із засміченими дворовими територіями в Кривому Розі не поодинокі і для керуючої компанії не нові. У березні цього року люди скаржили, що у дворі по вулиці Володимира Бизова немає двірника вже більше півроку. А на подвір'ї, окрім сміття, збереглось і старе листя, яке ніхто не прибирає. Галина Ганзенко, Микола Нечепуренко, Перший міський. Повернуть до місця злочину чоловіка, який разом із дружиною знімав свою малолітню доньку, у порнофільмах перевезуть до Кривого Рогу, аби судити у Жовтневому районному суді. Таке рішення ухвалили служителі Феміди під час засідання 3 квітня. Також судді подовжили тримання під вартою обом підозрюваним ще на 60 діб. Захисники просили для жінки домашнього арешту, адже та народила ще одну дитину декілька місяців тому. Також адвокати наполягли, аби суд надав підозрюваним перекладача з української на азербайджанську. Слухання відбуватимуться у закритому режимі. Нагадаю, у червні 2018-го у квартирі на Зарічному затримали родину уродженців Кавказького регіону, які протягом 2 років знімали малолітню доньку у порнофільмах. Записи продавали через інтернет, а кошти отримували у криптовалюті. Зараз горе батькам загрожує до 10 років позбавлення волі. Від станкової графіки до живопису. У квартирі музею Григорія Синиці відкрилась виставка творів художника Миколи Раджабова. Всього представлено близько 25 робіт. Микола Раджабов – учень та послідовник видатного криворізького митця Григорія Синиці. У своїх роботах він повторює техніку вчителя. Навіть для того, аби прослідкувати цю схожість, на виставці поряд з експозиціями Раджабова розмістили 2 мозаїки Григорія Синиці. Побачити твори можна у квартирі музею, котра знаходиться по вулиці Гагаріна, 13. Григорій Іванович дуже хотів, щоб надалі його мистецтво мало продовження. А також ми залишили кілька флоромозаїк Григорія Івановича для того, щоб глядач міг порівняти творчість учня і вчителя.
Цуценя буде жити. 3 квітня у Покровському районі криворізькі надзвичайники врятували маленького собаку. Така інформація з'явилась на офіційній сторінці відомства. Як виявилося, хвостатий провалився у колектор на вулиці Миколи Світальського. Аби дістати малого чотирилапого, рятувальникам довелось ломом посунути кришку колектора та за допомогою драбини до нього спуститися. Після того, як цуценя врятували, його передали небайдужій містянці, яка вирішила подарувати малому чотирилапому дім. Я це собчиня. Собака. Собачка. Собачка. Я там вже дивився. Один там? Юра, один? Уже один. Больше ні. Тож, іще на одну добру справу більше приєднуйтеся. Такими були головні новини, про які ми хотіли вам розповісти. У студії працювала Наталя Болдинська. Залишайтеся з нами і до зустрічі.